Глядачі, вітаємо вас на YouTube-каналі «Любиме село». Як ви здогадалися, їдемо на ринок. Додивляйтесь відео до кінця. Кому сподобалось, не забудьте підписатись в кінці відео. Стежте обов'язково уважно. Уважно слухайте ціни. Будемо дублювати. Так що... Які вироби є. Та лавочка. Кольця годинки такої? 20 тисяч. Накриття. А фотографуйте, беріть, що ти назву. Ви ці годинки. 15 тисяч така. Помальована гарно, напевно. А чому помідори? 7,50, так? 70 гривень помідори. Ще ягоди є. Пані, а ягоди по чому? 70. А черешня? Черешня 50. Чому тут у вас? Такі легкі, по чому? 45, і є по 60. Це пів літра 45, так? Так. Треба взяти, ну. От такі гарні вироби. Які гарні вироби є. А яка ціна такого ложок? 400. Ну такі більші, менші. Це 45, 40. 45, 40. По 20 такі менші. Люльки є. А люльки по чому? Оптова ціна, 50. 50. Там чудо по 100. Такі 70. 50 гривень. А ці ложечки, ці лопатки? 10. А дошечки пішов? А більших немає дошок? Більше, щоб були? Сільниця. Яка ціна є? Сільниці? 450. А мід по чому? 110. Мед 110 гривень. Це тепер весняниця, так? Так, тепер. 110 гривень. Візьмо відкид. Дуже повнезний слой. Ну, хочете на запах, який гарний. Угу, пане свіжесенький. І також на базарі є плитки. Плитка така 12 тисяч. 11. Електрична 105. Яка ціна морозилки такої? 250 літрів, 12,5 тисяч. 12,5. 250 літрів, 12,5. 12,5 тисяч така, так. Є вертикальна. 220 літрів буде коштувати 16 тисяч. Горизонтально. Угу. Ну, така як оця, бачите? Ну. Ну тут 4 шухляди, а там буде 6 шухляд. Ну там трошки інакше буде. Угу. Ну це 4, то 6. Ну там є в мене в машині. Якось, друзі, вироби з меду. Є пилок. Добре. А це що таке питають? Це вощина з медом. А що обрізаєте? А, все, все. Ну, це горло лікує. Ми вас брали, пилок вас брав одного разу і цей. Це є майовий, це є різнотрав'я. Це різнотрав'я цей, так? Так. Різнотрав'я краще, там більше всяких цих. Ну, але такої. Добре, зараз я під'їду сюди, так. Друзі, вироби. А по чому крісла такі? Зорієнтуйте, пані, плюс-мінус. 1400 гривень. 1400. А такі ліжко, яка ціна? 12 тисяч. 12. А стіло цей більший? 10 тисяч. А він розкладається, так? Так, велосипеди. Велосипеди нові. Добрий день. Я садку велосипеду. Яка ціна його? 6 тисяч такий. Передні тормози. А то БУ, так? А які три? Цей три. Ага. Три і пів. Чотири і пів. 4,5 це такий білий.
алюмінь гарний, амортизує себе гарно. Так, тваринне густо. Вже сезон закінчується. А ні, яка ціна їх? Яка ціна їх? Яка ціна? 85 гривень такі зараз. Мастер-грай. Така сім'я качок. Скільки така сім'я коштує? Дві. Скільки тут маленькі? 15, 15, 15. А це що їбуть? Одні більше, менше чи ні? Чи тут все однакові? Тут все однакові. Качури. Ага, качури все більше. Така сім'я. Така сім'я. Скільки кажете є малих? 15 і качка. 15 і качка, 2000 гривень. У мене щось цього року взагалі нічого не висіділо, не знаю чого. Щось так пішло, це лише. Погана кашка. Добрий день. Щось сьогодні не густо людей, продавців. Вже качки підростали, гуси. А це качки, так? Так. І яка ціна її? 400 гривень, 400 гривень. Може не суться, чи ні? Так, лише почали лише. По 120 гривень перепілочки такі. Похолодали? Ви ж сьогодні пом'якші просто. Вівторок так не є, обрізали. Ой, села, дайте мені десь. А індики, яка ціна індиків? Кожен базар краще робить, не знаю, що буде. Яка ціна індиків? Індики 350 гривень. І американочки такі гарні, у мене щось звелися, американок нема взагалі. Одна курка лишилася. Ко мені повернулося, притиснулося. Вони шикарні такі, не вкладають. Негарно так несуться, не заліються. А це цесарки, так? Так, це друзі, хто тримав цесарки? Дуже, ну, яйці, вони по смакові м'яко все перепилюють. Хто не тримав цесарок, чоловік рекомендує, каже, що дуже смачне м'ясо їхнє. Чи на бульйончик, чи цей досить смачно. Так що хто тримав, той знає, хто не тримав, ще пробуйте. Ока чоловіка ще є залишок такий непоганий, що хороший, підрощений. Можете собі придбати. Скільки ціна зараз? 200 гривень штучка. Ті 85, американці, ті 200. Американці по 85. Такі курчата є. 100. Однокачі 100 гривень, так? А така сім'я? Ну так буде тебе, ти щось коштує. А качка що коштує? Ну дивіться, чоловік править зато маленький 300. Ну, моя самка велика. Просто без самки їх брати, вони... Це мама. Ну так. Не тримають ці купи, кота відганяє, то... 300 гривень віддам на самку.
Так що по 100 гривень така штучка за качення і 300 гривень за самку. Самки гарні такі більші, ті коричні, цим крупні вони. Позаторічні. Не торічні. Обидві позаторічні. Глядачі, по тваринах сьогодні слабенько. Сьогодні п'ятниця. Можливо, кого щось цікавить, під коментарях по ринку, що отаких, бачите, банки, всякі решту, кошики, млини, війники. 80 гривень граблі, 500 гривень така бадя. А з такого кошика? 100 гривень такий кошик. Бочки по 550, по 500. Кресла є мисливські, 480 гривень з спинкою. 250-300 менше. Тут є, щоправда, досить великий вибір секонд-хенду. Все, що бажаєте, є. Любе. Хто там має якийсь змінний одяг хоче, або... Ну, є вибір великий, все. Є речі непогані. Так що, хто цим цікавиться, може також сюди рухатись. Вибір тут непоганий. Все, речей багато, дитячі, затяг такого. Діти ростуть. Потрібно такого змінний. Багато змінного взуття і так решту. Рухайте сюди і тут. Є з чого вибрати. Ще не бачу рибальських снастів. Що часу не взагалі пошукаємо, тому ми щось від цієї темпи відійшли. Треба подивитися. Цей акцент зробимо більш на одяг. Бо таке нічого нема що вам показати. Непогано. Глядачі, кого буде цікавити якийсь більший одяг, погляду, пишіть в коментарях, наступний раз вже конкретніше покажу. А це білі куцюну Адідаса? 1500. А таке що сіточка простеньке? Скільки зелені, що це таке? 950. 950. Кросовки. Що у вас кепки добре? Це 3 ряди по 350. Це 200, 200, 250 і 200. А футболки такого плюс-мінус? Футболки по 250 гривень плюс-мінус. 300. Лазера по 200. Ці... Тут вибір тут для речі одягу. Одягу тут є достатньо. Так. Тут що у нас? Що тут до пічок? Любчик завів його і погано поставив. Бодай. А взагалі снасті такі риболовні десь тут є чи ні? Магазин Маркал в центрі коло Приватбанку. А більше немає нічого такого тут, так? Там все є. А це якась насіток? Там є до риби, що хочете, лише є риби. Глядачі, вибір великий одягу.
кому що потрібно, пишіть. Більше зроблю акцент на майбутнє, як кажуть. Наступний раз, як будемо щось цікавить, кому може якісь речі, щось цей, будемо знавати, питати. Все, що цікавить, питайте. Цікавить, питайте, все вам покажемо. Таке все для вас робиться. Марічка, то що якраз веде для того, щоб якось було всім зручно і приємно це все дивитися. Ринок обійшли повноцінно з усіх сторін. Що кого ще цікавить. І солодощі. Ну, більше таке, як у кого сьогодні акцент зроблений на одяг. Тютюн по 60 гривень. Нема більше такого, що вам показати. Там зараз. Там візьмемо зараз зерно на свою міні-ферму і. Резиновий шов, то по чому таке? 450 гривень резинові чоботи. Є ліжники різні. Де світліше буде, там буде така стара. Глядачі, купляємо. Йдемо купляємо зерно. Такий сьогодні був огляд ринку Семтеотинія. Ринок тут ринки в вівторок і в п'ятницю. Так що приїжджайте, дивіться. Всім дякуємо за перегляди. Всім до побачення. Thank you.